расчет того, что идет передний подвал и боковой. Там нужно водитель профессионал должен быть высокого уровня, чтобы однозначно. Не сбил ни машины, там, ни бордюры. Чтобы чувствовал. Это на большие, это там где 3 больше полос. Вот эта единица на самом. Иногда знаки, которые паспорта, которые мы вешаем, стандартные, да, на панно, их люди не видят из-за того, что огромное количество рекламы и всего остального. А когда вот эта вещь выходит на дорогу, ее сразу видно. Вот это наша гордость, мы сейчас подойдем к другой стороны. Наше завдання в короткі сроки зробити все для того, щоб сніг був прибраний, щоб ні в якому разі він не був причиною зупинки життєдіяльності нашого міста. В цьому році майже 380 автівок зараз вже готові до прибирання, вони підготовлені. Зараз перевірка відбулась і техніка вся готова, відремонтована. Ми готові до зими, можемо твердо це казати, і зробимо все для того, щоб ні в якому разі не на годину не зупинився рух в нашому місті. Нагороджується сертифікатом на подорож до Ігри. Денисенко Сергій Іванович, машиніст екскаватора 6-го розряду ППШ у Голосіївському районі. Водій першого класу ТПШ Удеснянського району. Мовчан Павло Авксентійович, машиніст міні-навантажувача 5-го розряду КПШ у Печерського району.